with the variant of the machine. Враження хороші, машина швидка, маневрена, набагато чим БТР, швидша. І за рахунок того, що тут коробка-автомат, вона швидше передвигається і краще їде по пересіченій місцевості. Свого досвіду, те, що я працював з кількома бойовими броньовими машинами такого типу, то вона в топі, вона дуже надійна, вона має хороший захист, вона має ефективний протимінний захист, вона надійна в експлуатації, дуже хороші в неї якості прохідності по важкій місцевості, там бездоріжжі. Ми маємо досвід бойових уражень цих машин в ході бойових дій. Машина не складна, проста в управлінні. Певні труднощі, що правий руль, але при досвіді водіння воно ж, і досвіді того командира, який працює, воно мінімум якось складності. Which can speak to Air Force, you know, Я задоволений, як українці використовують бушмастери. Швидка висадка, посадка дуже маневрені. Захищають життя людей, закривають багато дір під час боїв. Ви дуже схоже їх використовуєте до того, як ми їх використовуємо в боях. До війни я вже очолював групу друзів України в австралійському парламенті. Ми займались питанням розширення торгівлі. А тут раптом почалась війна і все перейшло на військові рейки. Так, між нашими країнами тисячі миль, але ми поділяємо однакові цінності – свобода, мир, достойне життя людини, без необхідності слухати чиїхось вказівок та повітряних сирен. В 2022 році такого не має відбуватись. Тому я тут для того, щоб підтвердити нашу готовність допомагати. В Австралії я займусь переконанням нашого уряду, що потрібно більше допомагати військово та гуманітарно. Також бачу перед собою дипломатичну місію переконувати уряди інших країн посилити надання зброї. Особливо Німеччину, яка має найбільше танків. Адже всі мають зрозуміти, ми говоримо про порятунок світу від диктатури.